Дві пожежі напередодні сталися у Запорізькій області через необережне поводження з вогнем. У Бердянську в одному з приватних домоволодінь загорілася літня кухня. Вогонь охопив 18 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі з головного будинку вибігла донька та повідомила, що в приміщенні кухні знаходився її батько. На місці подій загинув 78-річний чоловік. У Запоріжжі, у Шевченківському районі, горів приватний будинок на площі 40 квадратних метрів. Рятувальників викликала хазяйка будинку, яка висушувала килим над пічкою, який загорівся.